Вітаю на телеканалі СІ4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Повернулися з полону. 101 українця визволили від російських агресорів. Серед них буковинець, захисник Азовсталі. Військові уміння у Чернівцях навчають стріляти з різних видів зброї. Без ДПА та ЗНО цьогоріч учні 4-х та 9-х класів звільнять від складання підсумкових екзаменів. Хвилі землетрусу відчули на Буковині. У Чернівецькій області відбувся землетрус силою у 3 бали за шкалою Ріхтера. Це зафіксували регіональні сейсмологи. Де саме стався епіцентр стихійного явища, поки невідомо. Та у геофізичній обсерваторії ЧНУ повідомляють, трусило в радіусі 17 кілометрів від міста. Отакий землетрус, він може дати десь, ви розумієте, якийсь такий місцевий ефект. Це глибина невелика в них, ну, це місцеві розломчики фонять наче. Він може дати якийсь, якщо глибина невелика, там, ну, порядка 5-8, може 10 кілометрів, він може дати якийсь локальний такий ефект, який буде відчуватися в межах якогось одного чи двох сіл, ну, не більше. Буковина попрощалася з героями, життя яких забрала війна із Росією. Молодшому сержанту Василю Карлійчуку останню шану віддали у селі Вовчанець. На Алеї Слави у Чернівцях поховали сьогодні Олександра Лізіна. Зі старшим сержантом Валентином Тарновецьким попрощались у селі Кадубівці. Громада села Ставчани у жалобі за загиблим солдатом Ярославом Горбашевським. Прощання із Віктором Атаманюком відбулося нині у селі Іванівці. Вічна пам'ять і слава загиблим героям. Щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. Повернулися додому. З полону звільнили ще 101 українця, серед них 63 воїна Азовсталі. Їх захопили ворожі росіяни. Наших героїв та захисників тримали у полоні аж 9 місяців. У перші хвилини на рідній території військові не стримували емоцій, припадали до рідної землі та обіймалися. Це результат роботи об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених. Тепер усіх військових обстежать лікарі. Вони виснажені, але не зламні. Серед звільнених полонених – буковинець Максим Касперський, старший сержант, заступник командира роти. Він захищає нашу державу та виборює її незалежність 2020 року. Максим тримав оборону Азовсталі, був поранений. Майже 9 місяців він витримував усі тортури російської навали. Тепер він вдома. Згодом повернеться до рідної Вринчанської територіальної громади. Військові уміння у Чернівцях навчають стріляти з різних видів зброї. На заняття приходять молодь та військові, які перебувають у відпустці. Усі вчаться, аби здобути вміння або не втратити наявні навички. Чернівецький репортер побував на тренуваннях. Більше дивіться далі. Коли Максим вперше прийшов до клубу, хотів просто розважитись. Та згодом зрозумів, в ігровій формі відточує навички стрільби і тактики. І так вже 5 років поспіль. Тут я знайшов своїх друзів, якщо так можна, підтягнув свою фізичну форму і навчився трошки тактики. Як кажуть гравці, хоч на перший погляд справа здається нескладною, та практика дуже важлива. У клубі пейнтболу переконують, такі навички, особливо зараз в умовах війни, дуже потрібні. Мені здається, що відчути себе в даному виді спорту не так погано, оскільки ми не знаємо, що буде завтра, можливо, ми колись прийдемо до того, що буде мобілізація жінок. Адміністратор клубу розповідає, тут навчитися тримати зброю і головне – влучати у ціль може кожен. Головне – бажання. Час від часу у нас і бувають військові, тренуються саме. Це вони приїжджають або на нашу локацію, або ми виїжджаємо десь на їхні локації. Ну, переважно ми виїжджаємо на їхні локації саме і проводимо для них тренування. І хоч пейнтбол – це лише гра, утім, вона допомагає навчитися користуватися зброєю і підіймає бойовий дух. Кажуть, що це дійсно допомагає і вони отримують відчуття на справжнього бою. Усіх бажаючих долучитися і повчитися чекають у клубі пейнтболу щодня. Роман Олійник, Андрій Кордубан, чернівецький репортер, телеканал СІ4. В продовження теми чернівецький репортер вийшов на вулиці міста, щоб дізнатися, чи вміють люди стріляти і скільки містян хоч раз тримали у руках зброю.
Це ще було на початку війни, проходив це, бо то, що вважав, що це необхідне. Зречі, якісь мінімальні базові знаки, хоча не мені оцінювати. Я в армію ще стріляв, а зараз ні. Я не пробував, я вмію стріляти. 25 років в міліції пропрацював. Ні. Ну і в армії стріляв? Ні, відтоді навички не покращили, але надіюсь, що може прийдеться. Ні, я був партизаном, був в Афганістані. Ні, тільки якась практика, яка була в школі, в університеті, більше нічого в мене не було більше. Ні, не питався. Я викладаю політологію, тому я проти. Це крайні міри. Да, пробував, ходив на курси. Не дуже задовільно, хочу ще потренуватися, якщо чесно. За матеріалами СБУ, 7 років за ґратами проведе священник УПЦ МП, який закликав мешканців Донеччини підтримати РФ на псевдореферендумі. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного священника, який добровільно співпрацював з російськими окупантами. Це настоятель однієї з парафій церкви Московського патріархату Лиманської громади Донецької області. Загалом у 2022 році СБУ відкрила 52 кримінальні справи, в яких фігурують понад півсотні проросійських священнослужителів. СБУ затримала у Херсоні директора рекламного агентства, яке виготовляло агітаційні борди для псевдореферендуму РФ. Чоловік добровільно пішов на співпрацю з російськими окупантами під час тимчасового захоплення обласного центру. Саме він запропонував рашистам піар-послуги щодо інформаційної підтримки кремлівського псевдореферендуму. Для цього особисто займався розробкою стратегії ворожої інформкампанії за приєднання регіону до складу Росії. Також його підприємство розробило і виготовило оптову партію листівок та постерів на білборди із закликами на підтримку фейкового волевиявлення. Вартість замовлення становила більше ніж півмільйона у гривневому еквіваленті. Гроші зловмисник отримував від рашистів у російських рублях. Після звільнення Херсона колаборант намагався залягти на дно і таким чином спробувати уникнути правосуддя. Утім, співробітники СБУ викрили його, встановили місцезнаходження і затримали. Під час обшуків в офісі та помешканні фігуранта виявлено документацію і наочну продукцію із доказами незаконних дій. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нові можливості для лікарів та пацієнтів. У Центральній міській клінічній лікарні відбулася модернізація операційних палат. Додали нових, закупили сучасне обладнання та вже проводять хірургічне втручання. Більше знають журналісти Чернівецького репортеру. Ще нещодавно хірургічне відділення у Центральній міській лікарні приймало найважчих ковід-пацієнтів. Відновити операційні після такого навантаження було непросто. Втім, медичний заклад впорався, не зізнаються працівники. Ба більше, тут покращили умови для проведення операцій. Виросла можливість таких оперативних втручань, як операції на щитовидній залозі, операції при грижах стравоходного отвору діафрагми, причому ми оперували і рецидивні грижі. В день тут проводять від 5 до 11 хірургічних втручань. Для операційних закупили нові ліжка, шафи для стерилізації інструментів, LED-лампи та інше сучасне обладнання. Все це дозволяє проводити лікарські операції, які не потребують великих розрізів і є менш травматичними для пацієнтів. Фактично доба, дві доби, і хворий практично вже може бути перейти на диспансерне лікування чи спостереження до сімейного лікаря, вузького фахівця. Оновили операційні в хірургічному блоці за гроші, які у цьому медзакладі заробили самостійно, а також за підтримки міської влади. Розхідні матеріали присилають іноземні благодійники. Центральну міську лікарню планують зробити кластерною і тут надавати містянам повний спектр якісних та сучасних медичних послуг. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Без ДПА та ЗНО цьогоріч учні 4-х та 9-х класів звільнять від складання підсумкових екзаменів. Та випускники шкіл другий рік поспіль здаватимуть національний мультипредметний тест. Як освітяни пристосовуються до нових екзаменів та наскільки успішно показав себе об'єднаний іспит минулого року, Максим Берник розкаже. У шкільних коридорах гамірно, учні на перерві, другий семестр у самому молі. Діти уже готуються до кінця навчального року. Серед них і дев'ятикласниця Вікторія, яка цьогоріч не буде складати традиційну державну підсумкову атестацію.
До відміни ДПА відношуся, чесно, нейтрально. Як підліток я радію, але як, скажімо, людина, якій потрібно вже ставати дорослою і розуміти цей світ, скажу, що це не дуже добре, адже нам всім потрібно якийсь контроль знань. У Чернівецькій міській раді певнять, відміна ДПА убезпечить не тільки фізично, а й психологічно. Це не перший рік, коли відміняється ДПА для 4-х і 9-х класів. Вважали, що вона є доцільною, оскільки наразі можна говорити про додатковий стрес для дітей, які і так переживають стрес і перебувають у ньому щодня. Зміниться спосіб здачі іспитів і для випускників. Майбутні абітурієнти знову складатимуть національний мультимедійний тест. Учениця 11 класу Юлія розповідає, радше б складала ЗНО, але розуміє, що зараз безпека важливіше. Це буде легше для ментального здоров'я, тому що один день, один предмет, ти настроюєшся тільки на одне, а за один день потрібно встигнути все і пам'ятати і формули з математики, і дати з історії, і слова з англійської. Дівчина поки не визначилася, куди вступатиме після закінчення школи. А от її однокласник Іван планує стати медиком. Розповідає, старші друзі поділилися досвідом складання НМТ. Я, в принципі, вважаю, що цей тест, доречний, вже як буде, тому що дітям важко готуватися з такими ситуаціями, що зараз в країні. Директорка освітнього закладу Галина Абрам'юк зауважує, за військового стану в країні мультипредметний тест – вимушена міра. В реаліях війни, а ми зараз, на жаль, перебуваємо всі в цьому процесі протидії окупанту. Ми маємо можливість дати дітям все ж таки здобути, вступити в той вуз, який вони собі обрали. Та, зауважує, після перемоги варто повернутися до перевіреного часом ЗНО. Це є справедливий і правдивий шлях, і шлях для кожного учня, який працює, здобути освіту в тому виші, який він обрав собі для навчання. У Міністерстві освіти України повідомили, що реєстрація на тестування почнеться у квітні, а сам тест випускники складатимуть у першій половині літа. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Берлінський кінофестиваль під знаком України на 73-му мистецькому форумі «Берлінале», який стартував сьогодні у столиці Німеччини, на підтримку нашої держави та аби увесь світ не забував про військову агресію Росії. Організатори розповсюджують значки у вигляді знаменитого символу кіно – ведмедя «Берлінале». Емблемки пофарбовані у жовто-блакитні кольори. Також реалізовують серед кіноманів і митців магнітики у вигляді клишоногого. Їх виготовили українські художники у техніці петриківського розпису. На відкритті фестивалю навіть провели відеозустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І коли зал його побачив, присутні не стримували оплесків. Hi. How are you? Good evening. І насамкінець про погоду. Вихідні на Буковині будуть хмарними, можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Прогнозують пориви вітру до 12 метрів на секунду. У суботу, 18 лютого, у Чернівцях та по області температура повітря коливатиметься в межах від 0 до 10 градусів тепла. А в неділю, 19 лютого, синоптики прогнозують малохмарну погоду та до плюс 6 градусів. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирних та спокійних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі4.